Салам алейкум! Ми продовжуємо знайомитися зі звичаями та традиціями народів Подільщини. Аби дізнатися, як бережуть свої традиції на Україні, а саме у нас на Подільщині, азербайджанський народ, ми вирішили дізнатися, завітавши до родини Алієвих. Азербайджанський народ – один з найдавніших народів світу. І кажуть, що вони дуже гостинний народ. Сім'я та сімейний побут займає найважливіше місце у житті азербайджанця. Дуже багато підпорядковано багатовіковим традиціям і ісламським нормам. Салам алейкум. Алейкум ассалам. Пожалуйста, завжди будемо раді зустрічі до вас вдома. Це хазяйка Назіла, супруга моя. Це сестра моєї супруги Нармина. А я Інгелав, хазяїн дома. Так что, во-первых, здравствуйте, добро пожаловать к нам, как говорится, алейкум ассалам. Это значит, когда вы заходите, говорит ассалам алейкум, это желает нам мир. А в ответ мы тоже желаем алейкум ассалам. То же самое мир к вашему дому тоже. Дякую. Вот. Багато сімейних традицій втілені в гостинності. Сім'я Алієвих, Інгелаб, його дружина Назіла, а її у нас називають Анастасією, та її сестричка Нарміна Наталя виявили повагу та турботу до нас, гостей. Далекий Азербайджан, але його особливості культури зрозумілі і нам, українцям. Господарі відразу вирішили пригостити нас чаєм. Інгелаб готував чай у самоварі, який нагрівав дровами. Дружина Назіла та її сестричка Нарміна пригощали східними солодощами, які приготували, чекаючи нас. Звичайно ж, ми пили чай зі спеціальних стаканів, які нагадували форму груші. Найінтересніший вкусний чай на них буває, кстати, коли на дровах чаю є. Мы его завариваем. Сначала сыпем сюда заварку, потом какие-нибудь на любителя вкус чая. Ага. И потом ставим на заварку. Угу. Чай заваривается, когда вот заварка чая поднимается на уровне чайника. Угу. Именно не надо, чтобы она скипела. Если скипит, значит чай невкусно будет. Угу. Надо, чтобы заваривалась чай, именно подняла. Все заварки стали на уровне. Наверху, да? Наверху, да, на уровне чайника. Ставим его на заварку. Кладете на самовар. Так, да, на самовар. Ще пару хвилин, а потім можна чай наливати. Якщо крепкий, відсюди немножко заварка, немножко кипятка. Угу. Наливаємо, п'ємо чай. І чай п'ємо при вкусі. Зараз угощаємо вас. Будете знати. Це стакан наш національний. Називається стакан грушовий стакан. Або армудовий стакан. Стакан армуди. Так. Ну, конечно, раньше было невозможно было его достать. Как сейчас, слава богу, в магазинах есть. Здесь даже нет, по интернету можно заказать. Такие стаканчики принести. Именно пьем чай в этом. Почему грушевым стакан? Многие загадки. Во-первых, когда берешь и наливаешь чай, заполняешь его. Вот так заполняем его чаем, допустим. Так. А не пищи? Не, не печет, вот именно вот поэтому, а еще один секрет в этом заключается. Ага. Вот. Когда берешь стаканчик, если горячий, вот сливаешь его сюда. Ага. Когда сливаешь, она именно течет оттуда сюда, не течет. Ага. А если берешь стакан цилиндровый, такой, или любой кружки, она пойдет по стену, начнет со дна течь. Ага. А вот когда вот начнет со дна, на дно не дойдет, она прямо отсюда будет течь на это. Это во-первых. Во-вторых, когда горячий, ты его возьмешь так, допустим, она печет. А вот когда сверху берешь, именно надо брать сверху. И немножко, если горячий, и попить. Да. И так и пьется. Поэтому грушевым стакан много секретов есть у нее. Один из секретов, который я знал, вам рассказал. Вот то, что есть. Ну, обычно мы чай пьем при вкусе. Не то, что сладкий. Или конфетками, или рафинадом, сахаром. Рафинадом. В общем, пьем в язык, ложим и начнем сверху колотком пить не разом. Раз-разом. Вот так. На кухні родини спекотно і в прямому та переносному сенсі. Тут диригує дружина Інгелаба Назіла. Старовинні рецепти азербайджанської кухні сьогодні ми скуштуємо. Кюфт Бозбаш – це перше і друге. Гарячий суп, щедра порція м'яса та гарнір на додачу. В Азербайджані його готують десятками літрів на великі сімейні гуляння.
Мистецтво приготування їжі в Азербайджані йде в глибину століть. Кухня має свій національний колорит, що виявляється в специфіці кулінарної техніки, ароматичної смакової гами і традицій азербайджанського народу. Долма в азербайджанській кухні займає особливе місце. Це як наші голубці, тільки дуже маленькі та завернені у виноградні листочки. Начинка для долми така – мілко нарізане м'ясо у фарші, рис, зелень, спеції. Для м'якості додають топлене вершкове масло. Чим дрібніший розмір завернутої в листочки долми, тим вважається вкусніше та естетичніше, поливаючи кисломолочним продуктом – домашнім кефіром. Плов в азербайджанській кухні подають у святкові та особливі дні. Кожна господиня має свої секрети та особливості приготування рису, тому що приготування плову вважається у своєму роді вершиною майстерності. Плов подають у великих тарілках, поливають розтопленим вершковим маслом, зверху прикрашають куркумою, родзинками, сухофруктами та м'ясом. Сухом, это можно сказать, колено плов. Да. Когда будем плов кушать, берем и плов, и это сверху ставим. Ага. Скажи, чи є у вас национальные традиции подачи ежи на стил? Да, если в гости есть, ну, первый чай даю. Угу. А потом уже начинается стол. Угу. После еды опять чай даю. У нас чай постоянно. Сначала подается стол на чай, потом чай убирается, ага. Подается обед кушать, угу. После обеда угу. тоже убирается, а потом подается опять чай угу. повторно. После чая уже угу. дело отдыха пошло. После чая у нас это потом уже фрукты, это называется вот это через, это орех, и это миндал, угу. это узюм, курага. Да. После чая это разговор. Скажіть, які національні страви найулюбленіші? Саме севімлі. Долма. Чифта-бозбаш. Чифта-бозбаш, который вы делали, да? Ну, люля уже не могу делать, сейчас погода не позволяет. Шашлик и люля это уже в другой раз, потому что погода не позволяет. У меня условий нет таких, да. Возможно, есть, а условий нет. Папилярия, да, вот так. Яке свято да. Лівенгі, це куриня, і рибною ми зробимо, і баклажаном постійно зробити, так, лівенгі. Начинка орехом, ви бачили, так, так, це. Зараз скоро покушаємо, так, побачимо, так. Скажіть, яке свято найулюбленіше ваше? Навруз. Навруз Байрама, так, наш. Который красим яйцо, да. тоже там да. через костер прыгаем, вот это все. Ну, це ваше національне, а наше? Наше свято, яке? Чесно слово, я вам скажу, вот Новий это... год, это нравится угу. нас, да, это и всегда, и Пасха больше всего. Пасха, да. Пасха больше всего. Когда какая ваш... разница, мы живем тут, угу. уважают это, все обычаи. Это... Родина Алієвих приїхала до нас 25 років тому з півдня Азербайджану, міста біля Савар. І протягом цих років вона не розлучалася зі своєю батьківщиною, адже завжди у курсі всіх подій Азербайджану, слухаючи по телевізору новини та музичні калейдоскопи. Все одно хочеться тянеть отцовський дом, тянеть, щоб не було, де би ти не був. Тянется, хочется вот под староста поїхати там і посидіти, общатися зі всіми, увидеть всіх, которых ти не видел давно. Інгілаб з Назілою виростили двох дітей – сина Ісмаїла та доньку Саміру, які виросли у нас та навчалися у подільській школі номер 5. Зараз проживають та працюють у Києві. Кожен народ має тісний зв'язок із рідною землею. Багатовікову культуру азербайджанці бережуть байливо. У національному куточку знаходяться релігійні святині, а також національна гра «Нарди». Національний платок. Я брала родину. От так. От так. Одягаєте його? Да. Ага. Обично в основному невеста да. одягає. От старіки, середні. Ага. От так. От так. Одягаєте його тут? Не одягаєте? Не одягаєте. Просто пам'ять брала мама.
Привітні господарі поєднали цінності азербайджанських традицій і цінності українських традицій. У родині Алієвих дуже відкриті стосунки із сусідами, із друзями, із оточенням у дворі, школі, у місті, тому бар'єрів у спілкуванні немає. Це у нас саме-саме любиме сусідка Наталя, Наташа, красавиця наша. Ми як-то вже краще близько рідні з нею. Скільки років ви разом? Да, я не знаю, вже діти були. 22 второго года вже. Да, 22 года ми з ним. Дело в том, що сусіди прекрасні. Угу. Ну, як родственники. Вот, он мне доверяет, я им доверяю. Ой, подождите, я немножко успокоюсь. Ну, ладно. Я интервью давно не давала, но во всяком случае, правильно говорят, не покупай купляй сусідів. Сусіди прекрасніші, діти у них прекрасні. Вот я їх пам'ятаю з маленького, і вони мене вважають, ну, родною бабушкою. Родною бабушкою. У родині ми відчули себе затишно. Нам було до смаку вишуканість і аромат страв і солодощів азербайджанської кухні. Подання їжі на стіл у азербайджанців має свої традиції. Після ситного обіду та душевних розмов ми побачили не просто рецепти, а найсправжнє відео про культуру азербайджанської родини. Ось такий він – гостинний азербайджанський народ, завжди у колі друзів та рідних.